день, згадуючи Івана Хрестителя, його геройську відвагу, ми зібралися на цьому місці, де спочиває тіло покійного героя України Івана, який також не ховався за спинами других людей. Законі наші, святий посвяти сили немочі наші, імені Твого рода. Мати загиблого Івана Вітишина, Марія Вітишин, пригадує, як 5 років тому дізналася про смерть сина. Я душею відчувала його там останні хвилини життя, але розум не приймав. Серце відчувало, а розум не приймав. І коли ми 17 січня втратили з ним зв'язок, ми його дуже поширено, усильно так шукали, дзвонили на всі телефони. Телефон мовчав. І тоді діти, як то діти, цікаві, вони в інтернеті завжди. І його дочка побачила в інтернеті, якраз сепаратисти викинули відео, де він лежить мертвий, з фотографією своїх дітей, які вони ще маленькі. Серед тих, хто прийшов пом'янути Івана Вітишина, його побратим Андрій Дільний. Він добровольцем пішов. Він був доброволець, оскільки його не мали права брати, в нього було 3 дітей. Він добровольцем пішов, оскільки сказав мені особисто, що дуже любив, скажімо так, свою державу, свою маму, своїх дітей і не хотів би, щоб вони потрапили у російське ярмо. З розповіддю хлопців, які перебували з ним в той момент часу, то і допомагав пораненим, і чай підносив, і воював, встигав і повоювати, і всіма іншими там допомагав, тому що дуже багато було поранених. Після молебню на могилу Івана Вітишина поклали квіти і запалили свічки. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.